Медзаклади Чернігівщини у цьому році здійснили більше 3,5 тисяч закупівель. Аналітики Чернігівського відділення мережі ЛЖВ проаналізували закупівлі закладів охорони здоров'я області і з'ясували, що у цій сфері вже проведено більше ніж 4,5 тисячі тендерів, 3,560 з яких завершено. Очікувана вартість закупівель більше 507 мільйонів гривень. Сума підписаних договорів становить понад 465 мільйонів. Більше 60% усіх закупівель – допорогові, кожна четверта – звіт про укладений договір. При цьому закупляли здебільшого медобладнання та фармацевтичну продукцію, а також продукти харчування. Найдорожчі закупівлі провів Чернігівський обласний онкодиспансер. Заклад придбав апаратуру для радіо-, механо-, електро- та фізіотерапії за 57,5 мільйонів гривень. Другу і третю сходинку посіла Чернігівська обласна лікарня з закупівлями на 22 і 12 мільйонів гривень. Загалом аналітики спостерігають позитивну тенденцію медичних закладів Чернігівщини до проведення конкурентних тендерних процедур, хоч поки ProZorro використовують недостатньо ефективно.